ранок у великому місті бажає доброго ранку усім, хто не спить о 6:30 і розпочинає новий день разом із телеканалом ICTV. Новий день на телеканалі ICTV, як завжди, розпочинає ранок у великому місті. Усім доброго ранку. Сьогодні вівторок, 14 вересня. А тим часом за найскладнішими столичними перехрестями спостерігають розумні камери. У Києві на 31 перехресті з'явилися інтелектуальні камери нагляду. Що вони роблять? Вони аналізують ситуацію на дорогах і допомагають зменшити затори і зробити рух муніципального транспорту більш ефективним. Крім того, система реагуватиме на ДТП і відправлятиме відомості до служб патрульної поліції, пришвидшуючи тим самим їх реагування на аварії. До речі, до кінця року планують під'єднати ще понад 40 таких камер. А поділіться вашими думками, що ви думаєте з приводу таких інтелектуальних камер, наскільки вони можуть бути ефективними, наскільки вони зможуть зменшити затори. І всі ваші думки надсилайте на наші електронні скриньки на Укрнет, наприклад, на мою адресу. Я буду чекати julia.rano.ctv@ukrnet. І от, в принципі, все, що вас цікавить стосовно нашої програми, зауваження, конструктивна критика, пропозиція. От саме приймаємо за цією адресою. Ну, а продовження ефіру будуть реклама, потім будуть факти, і ранок у великому місці знову повернеться, тож дочекайтеся. Маємо до вас ще дуже багато цікавої, корисної інформації. Павло Казарін уже готовий вриватися в ефір, тому дочекайтеся одразу після реклами і фактів, коли ми повернемось. Вітаємо, друзі. Ми продовжуємо вже удвох. Вже удвох. Да. Так краще. 20 років тому сталися теракти 11 вересня. І весь цей час більшість документів стосовно розслідування цього теракту, більшість документів були засекречені. І лише зараз ФБР почало оприлюднювати і розсекречувати ці документи. Це, до речі, було однією з обіцянок Джо Байдена під час президентських перегонів. І саме цього вимагали родичі загиблих. Тоді, 20 років тому, у терактах сумарно загинуло близько 3000 людей. І виникає кілька питань. Чому всі ці документи були засекречені? І чому американці сумніваються з приводу офіційної версії? І хто насправді причетний до цього теракту? Більше подробиць по цій темі знає наша Роксолана Влох. Тож давайте подивимось. Одинадцяте вересня 2001 рік. Терористи захопили 4 комерційні авіалайнери. Два з них спрямували у вежі близнюки Всесвітнього торгового центру на Манхеттені у Нью-Йорку. Інший зруйнував частину Пентагону в Арлінгтоні, штат Вірджинія. Четвертий літак, який летів у напрямку Вашингтона, впав на поле поблизу Шанксвіля у Пенсильванії. Пасажири та команда літака, дізнавшись про попередні атаки, напали на викрадачів і довели судно до катастрофи. За офіційними даними, терористичні атаки спланували і влаштували ісламісти терористичного угруповання «Аль-Каїда». Тоді загинуло майже 3000 людей, ще близько 6000 поранених. Звертаюсь до сімей 2977 осіб із понад 90 країн, убитих 11 вересня 2001 року. У Нью-Йорку, Арлінгтоні, Вірджинія, Шенксвіллі, штат Пенсільванія, та до тисяч інших поранених. Американці в усьому світі згадують вас та ваших близьких. Цей теракт став найбільшим в історії за кількістю жертв. І вперше за 20 років ФБР розсекретило та оприлюднило один з файлів у розслідуванні теракту 11 вересня. Була розсекречена, опублікована всього лише частина документів, які являлися матеріалами слідства по поводу зв'язки саудовського правительства з атаками тих, хто совершив атаки проти Нью-Йорка. У документі йдеться про контакти між терористами-викрадачами літаків і саудівськими спільниками, але не містить жодних фактів про причетність офіційного Ер-Рияду до атак. При прямому залученні Саудівської Аравії до нападу почали говорити практично відразу, коли стало відомо, що 15 із 19 терористів – громадяни королівства.
главное заключение доклада заключается в том, что доказать эти связи невозможно, хотя до сих пор не опровергнуты и не будут, скорее всего, опровергнуты факты встреч высокопоставленных саудовских чиновников с связными, которые имели непосредственное отношение к и выход на террористов. Спекуляції щодо можливої ролі Саудівської Аравії зростали з роками через відмову американських урядів розсекретити 28 сторінок розслідування Конгресу 2002 року щодо нападів 11 вересня, які конкретно стосувалися можливих зв'язків між королівством і терористичною змовою. Всі буквально американські президенти, починаючи з Рональда Рейгана, якщо не раніше, були в крайне близких отношениях с саудовскими королями. Надо понимать, что у саудовцев есть серьезная лоббистская махина в Вашингтоне, которая ежегодно тратит миллионы долларов на лоббирование интересов Саудовской Аравии и США. Загалом, саме через засекреченість документу вже 20 років цвітуть і буянять різноманітні конспірологічні теорії. Наприклад, що напади 2001 року організовані урядом США чи ЦРУ, або що найменше вони знали про атаки заздалегідь, але дозволили їх. Теракти 11 вересня були розроблені і скоєні силами спеціальних служб Сполучених Штатів Америки. Основним фігурантом цих терактів було Центральне розвідувальне управління. Справа у тому, що вони створили самого Бін Ладена і Аль-Каїду як противажель для присутності, для боротьби з радянськими військами у Афганістані. Це їх творіння, яке потім, коли виросло в самостійну людину або в самостійну організацію, воно повернуло, частково повернуло свої погляди на Сполучені Штати Америки. Походження таких теорій експерти пояснюють історичними фактами. Політика США, зокрема у 70-х роках у країнах Близького Сходу, сприяє поширенню конспірологічних теорій. В арабском мире, в том числе в Саудовской Аравии, в других арабских странах, вот такие конспиративные теории воспринимаются чуть ли не как чистую монету. С другой стороны, нужно отметить, что история отношений и вовлечение США в этом регионе, начиная вот от Ближнего Востока и до Афганистана, настолько сложна и противоречива, что может каким-то образом позволять конспирологам, как им кажется логично, вот приходить к такого рода заключениям. Та найважливіше, на думку експертів, що попри поширення подекуди безпідставних теорій змов, рано чи пізно цілий світ таки дізнається правду. Процес пішов, і потенційно уряд Байдена може розсекретити й інші документи у цій справі. Вопрос только, как скоро. Джо Байден еще во время президентской кампании обещал рассекретить материалы следствия, уже начал исполнять свои обещания. Возможно, мы увидим в ближайшем будущем новые материалы, но вопрос опять-таки, как скоро это произойдет. И не забывайте, что этот 16-страничный доклад, который мы видели, был буквально пестрил этими черными зарисовками. То есть очень многое из того, что мы видели, остается под грифом «секретно». 20-ті роковини трагедії 11 вересня переплелися із виходом американських військових із Афганістану, де владу захопив Талібан. Той самий, що контролював країну у 2001 році і надав тоді безпечний притулок Аль-Каїді та Осаму Бен Ладену. Саме події 11 вересня стали початком війни в Афганістані, яка охопила адміністрації чотирьох американських президентів, восьмирічну війну в Іраку та 20-річну боротьбу зі світовим тероризмом. І головне, аби повернення до витоків не повернуло побоюванням, що світ накриє нова хвиля тероризму. А ось військові навчання «Запад-2021» у розпалі і чим загрожує Києву московсько-мінське брязкання зброєю і чим відповість Путіну та Лукашенку Україна. Всі подробиці має Тарас Шако, йому слово. Владимир Путін демонструє воєнну мускулатуру на кордонах НАТО і України. Запад 2021. Чого очікувати від брязкання зброєю Москвою і Мінськом під час їхніх спільних стратегічних військових навчань?
літають, кружать, стріляють. Блістяще. І чи готові в Україні та НАТО відбивати потенційні атаки Путіна з білоруського плацдарму? Ці угруповані війська готові хоч зараз розпочати широкомасштабні наступальні акції і проти країн Балтії, проти Польщі і проти України. Майже сотня бойових літаків та вертольотів, понад 750 одиниць наземної бойової техніки. Півтора десятки кораблів, розвідувальні дрони та 200 тисяч особового складу, переважно з Росії та Білорусі, але також з інших армій, держав-членів ОДКБ та параголосистих вояк зі Шрі-Ланки. На 9 полігонах на заході Росії, у Калінінградському анклаві, в акваторії Балтики, а також на 5 полігонах Білорусі тривають військові навчання «Запад-2021». Першу скрипку, як завжди, грає агресивна Москва. Та, що Лукашенко Білорусь не контролює? Традиційні маневри Кремля під носом у НАТО започаткували ще совєти в часи Холодної війни. Після короткої паузи у 1990-х Москва відновила військові навчання із кодом «Запад» і проводить їх кожні 4 роки, прикриваючись фейковою необхідністю оборони від начебто страшних агресивних апетитів Альянсу на священну союзну державу Росії та Білорусі. НАТО, наприклад, активно нарощує своє воєнне присутствие близі границь союзного государства і пространства ОДКБ. 4 роки тому навчання «Запад-2017» стали холодним душем для НАТО, каже військовий експерт Михайло Самусь. Адже на тлі війни Росії проти України в Альянсі нарешті помітили путінські маневри на Заході і почали ретельний аналіз російської загрози для Європи, зокрема й з території Білорусі. Усвідомивши власну неготовність реагувати, держави НАТО стали укріплювати свій східний фланг. Просто тоді це було такий перший раз після початку війни проти України, і тому для всіх це начебто стало сюрпризом. Хоча для України, для української розвідки, для українського експертного середовища це не було сюрпризом. Всі давно, з 14 року, попереджали, що Росія розбудовує свою військову інфраструктуру, що Росія готує свої наступальні групи військ на західному, південно-західному напрямку, що ці угруповані військ готові хоч зараз розпочати широкомасштабні наступальні акції і проти країн Балтії, проти Польщі і проти України. В Україні, проти якої Путін пішов війною 2014-го, вже далеко не перший рік стежать за військовою та політичною активністю Кремля на території Білорусі. Територія Білорусі, наприклад, для того, щоб проводити наступальні операції проти України наземні, вона не є сприятлива, оскільки там з географічної точки зору це ліси, болота і так далі. Тому для Росії Білорусь вигідна, тобто територія Білорусі вигідна для розташування авіації, ракетних військ, розвідки, сил спеціальних операцій. Фахівці вважають, Лукашенко під тиском Путіна вже погодився на гібридне розташування російської авіації на території Білорусі під ширмою начебто спільних навчальних центрів, а також спільних авіапатрулювань рубежів союзної держави. Тобто для російської авіації в Білорусі де-факто немає жодних перепон. Але я думаю, що ця авіація може базуватися скільки завгодно, але без офіційної назви авіаційна база. Напередодні закамуфльований з ніг до голови Лукашенко пригрозив розміщенням російських комплексів С-400 на кордоні з Україною. Ми ведемо переговори і плануємо к поставці С-400. Нас починають з юга підігрівати, а що ще буде? Ми повинні готуватися 1200 кілометрів границя з України. Крім С-400, Лукашенко оголосив про постачання з Росії у Білорусь військової авіації та ракетних комплексів ТОР-М2. Що вони можуть заявити, що вони продали Білорусі комплекси С-400. Насправді вони їм не будуть продавати, просто розміщувати свої комплекси. Вони будуть розміщуватися на місцях базування білоруських сил протиповітряної оборони. У власності ці комплекси будуть залишатися в Росії. Тим більше у Білорусі зараз просто фізично немає грошей для того, щоб купувати ці комплекси. Тим більше купувати ще авіацію чи купувати ракетні комплекси. Так чи інакше, поява ракет та авіації Путіна в Білорусі змушує Україну шукати варіанти посилення протиракетної оборони, кажуть фахівці. Чи варто очікувати ескалації агресії Путіна вже зараз від нинішніх військових навчань «Запад-2021»? Путін передусім лякає, вважає директор Інституту світової політики Євген Магда. Сьогоднішня тріада Путіна – це поєднання гри військовими м'язами, інформаційна кампанія з просування та продовження залаштункових переговорів із численними путін-ферштейерами. Він нагнітний
розмітає атмосферу страху, очікування війни, яка вбивчо впливає на багатьох мешканців Європи. Кремль не стає менш агресивним, навпаки, він діє у сферах, які суттєво впливають на громадську думку Заходу. Хай там як, але ймовірне посилення російської загрози із півночі, на додачу до значно укріпленого цієї весни угруповання російсько-окупаційних військ довкола кордонів з Україною, а також на територіях ОРДЛО та окупованого Криму, створює для нас серйозні виклики, зазначають фахівці. Зараз Росія лише довкола України, тобто не без території Білорусі, має близько 100 іскандерів в одному залпі, плюс до 200 ракет морського базування в Чорноморському флоті. Тобто 300 ракет в одному залпі. Якщо ж говорити, що Росія розмістить свої ракетні війська і авіацію, знову ж таки, яка може застосовувати ракети, ще й з півночі, то це буде величезний виклик для України, у якої є протиповітряна оборона, але, на жаль, протиракетної оборони ефективної немає. Ну, це загальна проблема для всіх країн Європи. Насправді протиракетної оборони немає ні в кого, окрім Сполучених Штатів і Ізраїля. Подолати цей виклик Україна може лише в тісній кооперації з американськими та, можливо, з ізраїльськими партнерами, каже експерт. Путін не залишає цивілізації іншого виходу, крім як нарощувати військову міць та діяти спільно заради стримування агресивних неоімперських апетитів Москви. Уже в кінці вересня Україна разом із натівськими партнерами розпочне свої військові навчання «Об'єднані зусилля 2021». Далі наш ефір продовжать факти, потім буде коротенька реклама, і після цього ранок у Великому місті знову повернеться. Дочекайтеся, будь ласка. Вітаємо, друзі, це ранок у Великому місті, і ми продовжуємо. Знаєте, Володимир Зеленський на початку свого третього президентського року, він все менше нагадує самого себе часів виборчої кампанії. Він більше не обіцяє домовитись з Москвою посередині, він більше намагається не загравати з проросійським електоратом. І взагалі про московські політики і медіа в нашій країні звикають жити під санкціями. А там президентчини закликає НАТО прийняти Україну. І ці заклики, вони все більш категорічніше. Але від яких ілюзій потрібно позбутися Володимиру Зеленському, в мене є певні думки, і я хочу ними з вами поділитися. Двадцять лет назад наша страна открыла для себя слово «евроремонт». Украина выныривала из нищеты 90-х, и граждане понемногу приводили в порядок свои квадратные метры. Приставка «евро» была не случайна. В ней крылось наше отношение к европейскому быту. И если для меньшинства наших сограждан Европа была историей про ценности, то для абсолютного большинства она была историей про новую сантехнику и стиральную машину. Во внутренней политике Владимир Зеленский сделал ставку на проект «Великого будівництва». Страна ремонтирует дороги и мосты, строит школы и детские садики, открывает спортивные площадки и амбулатории. Шестой президент страны успел застать эпоху индивидуальных евроремонтов и теперь запустил общенациональный. Владимир Зеленский взялся строить Европу в украинском доме и делает это, как умеет. Для многих наших сограждан быть Европой означает выглядеть как Европа. Мы знакомились с Западом в турпоездках и привыкали мерить его качеством дорог и шириной тротуаров. Но в том и особенность, что Европу делала Европой совсем не только инфраструктурное благополучие. Более того, чистота и порядок были следствием ее внутренних правил. Следствием, а не причиной. В конце концов, Россия и Беларусь сделали себе евроремонт задолго до Украины. Отремонтированные фасады этих стран не раз становились поводом для нашей зависти в довоенное время. Но оказалось, что асфальт и освещение не делают страну Европой. Новые декорации могут служить отличной ширмой для авторитарных вождей и гибридных диктатур. Москва и Минск привели себя в порядок, но это ничуть не приблизило их к Парижу или к Берлину.
Зеленский и его команда могут сделать в Украине евроремонт. Но евроремонт не равен евроинтеграции. Он не заменит честные кадровые конкурсы, не станет альтернативой независимым институтам, не уравновесит режим ручного управления, когда профессионализм приносит жертву лояльности. Европейский дом стоит на ином фундаменте, и его нет смысла мерить толщиной кирпича и количеством плитки на улицах. Впрочем, для переизбрания евроремонта вполне может хватить. Профессиональное прошлое Зеленского помогает ему считывать общественные ожидания, а они, в свою очередь, вполне могут сводиться к пространству бытового комфорта. Сложно упрекать в этом людей, истосковавшихся по качеству жизни, но вполне можно упрекнуть тех политиков, которые готовы подменить содержание формой. Никто не говорит о том, что подходы Зеленского непременно сделают из него Путина или Орбана. Но европейские правила игры нужны Украине как раз за тем, чтобы никто не мог претендовать на такую роль, включая тех, кто придет на смену шестому президенту страны. Разделение властей, независимые институты, верховенство права и честные суды – все это служит предохранителем от чужих амбиций. Тот самый отрезанный уголок сим-карты, который не позволяет никому неправильно вставить ее в телефон. Украина привыкла воспринимать Майдан как противовес чужим попыткам играть не по правилам, но стране уже дважды приходилось выходить на улицы именно потому, что настоящие реформы за 30 лет провести так и не удалось. Проблема Зеленского еще и в том, что современная Европа находится не в лучшей своей форме. Она достраивает «Северный поток-2», не теряет надежду на компромисс с Москвой, пытается уравновесить принципы интересами. В такой ситуации нужна изрядная вера в европейские ценности, чтобы всерьез переносить их на украинскую почву. А многие избиратели и политики в нашей стране уверовали в Европу лишь потому, что Москва не оставила им выбора. И потому у них так велик соблазн заменить евроинтеграцию евроремонтом, подменить перенос правил копированием фасада, требовать членства в НАТО и ЕС вместо того, чтобы соответствовать условиям для стран-кандидатов. И то, какая стратегия в итоге будет выбрана, зависит от человека, который 2 года назад сел в президентское кресло. Это будет зависеть от того, насколько шестой президент страны верит в Европу и от того, насколько хорошо он ее понимает. Нам предстоит прожить с ним еще от 3 до 8 лет. Друзі, маємо для вас дуже хорошу інформацію, тому що от шахрайська схема, про яку ми вам далі розкажемо, вона дуже розповсюджена. І саме тому, щоб уникнути цього, додаток «Дія» буде сповіщати, якщо хтось захоче взяти кредит без відома позичальника. І таким чином додаток буде захищати від шахраїв. Користувачів будуть повідомляти, який банк перевіряє вашу кредитну історію. І така функція запрацює вже за кілька тижнів і буде доступною для всіх користувачів додатку, тобто для того, щоб ви це могли відслідкувати, вам потрібно мати цей додаток на своєму смартфоні. Ти знаєш, я нещодавно дізнався, що в деяких регіонах України люди купують собі довідки про щеплення за 2000 гривень. І за ці гроші обіцяють, що навіть інформація з'явиться в усіх реєстрах, зокрема в Дії і так далі. І я, до речі, чув також таке, що зараз готується посилення відповідальності за продаж саме таких фейкових довідок про вакцинацію. Чому це важливо? Тому що ми наближаємось до нової хвилі коронавірусу, і вона буде цієї осені, і саме тому іноді потрібно повторювати найпоширеніше питання на найпоширеніші відповіді на найпоширеніші питання. Це Федір Лапій, найвідоміший імунолог України. Він зустрівся з нашою Олександрою Кучеренкою, і це було 33 за 3. Давайте подивимось. Доброго ранку! Я Олександра Кучеренко, і у мене є 33 запитання, на які сьогодні відповість Федір Лапій. Федір Лапій – лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук. Більше 20 років працює за спеціальністю дитячий імунолог та інфекціоніст. Викладає в Національному медичному університеті та виступає на професійних конференціях. Голова Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики. Член Європейського товариства з дитячих інфекційних хвороб. 48 років, одружений, 2 дітей.
Федоре Івановичу, доброго ранку. Доброго ранку. Я вітаю вас на ICTV у рубриці 33 за 3. Не гаємо часу, у вас тільки 3 хвилини, вони розпочинаються прямо зараз. Ліна олія чи риб'ячий жир? Олія. Чай з 12 трав чи антибіотик? Чай з 12 трав. Людяність чи професіоналізм? Людяність. Яке запитання вам ставлять найчастіше? Вакцинуватися потрібно чи не потрібно? Найдивніший спосіб самолікування, з яким ви стикалися? Жертвоприношення. Назвіть 3 головні правила для гарного імунітету. Не палити, не зловживати алкоголем і вакцинація. Якби не стали імунологом, то зараз були б? Мабуть, провідником де-небудь в горах. Коли ви зрозуміли, що буде пандемія? 2 тижні від подій, як почали розгортатися, було зрозуміло, що воно вийде за межі Китаю. Маска чи респіратор? Я б сказав, бо маска. Перехворіти на корону чи вакцинуватися? Вакцинуватися однозначно. AstraZeneca, Pfizer чи Moderna? Я б обрав би AstraZeneca. Жорсткий карантин чи примусова вакцинація? Я займаю позицію добровільної вакцинації. Який найдурніший міф про коронавірус ви чули? Його придумали спеціально. Чи правда, що вакцини від коронавірусу змінюють ДНК людини, викликають безпліддя тощо? Однозначно ні, неправда. Якщо перехворів, вакцинуватися не треба? Треба. Ми знаємо, що не зовсім захищає імунітет від попередніх вірусів. Чому не варто перебирати вакцинами, якщо у них різна ефективність та побічні дії? Насправді у них ефективність щодо тяжких форм практично однакова. AstraZeneca, як правило, на другу дозу немає реакції, на відміну від Pfizer або Moderna. ВОЗ вже каже про необхідність третьої дози антиковідних вакцин для груп ризику. Коли це закінчиться? Я думаю, що за 1-2 ми будемо наближатися вже до закінчення пандемії. Скільки насправді доз треба буде зрештою колоти від коронавірусу? Зараз ми чітко знаємо, що 2 дози працюють. Але ж нові штами з'являються? Нові варіанти з'являються, і ми отримаємо підтвердження, що вакцини проти них працюють. Які насправді об'єктивні протипоказання для вакцинації? Тяжка алергічна реакція на попередню дозу вакцини. Чому стають антивакцинаторами? По тій самій причині, чому люди купують собі заглушки для пасків безпеки і думають, що в принципі це не для них. Чому не всі медпрацівники підтримують вакцинацію від COVID-19? Я б сказав, що це є великі проблеми як з базовою медичною освітою, так і з академічною спільнотою в Україні. Чи існують альтернативні способи профілактики коронавірусу? Ні, таких альтернативних немає, крім відстані, чистих рук, які ніколи вам не завадять, і маски. Коли очікувати наступний пік захворюваності COVID-19? Він вже почався і, мабуть, максимум буде в листопаді. Ця осінь 2021 року буде дуже тяжка для нас, вона буде більш тяжка, ніж всі попередні хвилі. Яку країну вважаєте прикладом медичної системи і боротьби з коронавірусом? Британія. Оцініть від 0 до 5 рівень української медицини зараз. 3 з плюсом. Яке перше рішення ви прийняли, якби завтра прокинулися міністром охорони здоров'я? Вау. Спати далі. Яку мінімальну суму українцям варто відкласти на випадок коронавірусу? Я б сказав би пару тисяч. Двічі тільки здати тест, це вже там під 2000 буде гривень. Ну, тоді українцям треба радити, думати, кого обирати до парламенту, кого обирати президента, бо все ж таки це, я вважаю, що більша функція держави. Самі ви вакциновані? Так. Третю дозу колотимете? Поки ні, бо я не належу до групи ризику за віком або за сухотніми захворюваннями. Своїх дітей вакцинували? Так, і батьки вакциновані. Швидко продовжіть фрази. Аби менше хворіти потрібно? Уникати контактів з людьми і дотримуватися здорового способу життя. Мене дратують пацієнти, які? Прийшли зі своєю думкою і, в принципі, не хочуть вислухати альтернативну думку. Я хотів би, щоб з'явилася пігулка від? Від усіх захворювань, аби попередити їх. Коли пандемія закінчиться, ми? Ми будемо вільно подорожувати, дивитися на світ, насолоджуватися життям. Дуже вам дякую. З вашою допомогою сподіваємося, що врешті ми подолаємо цей коронавірус. Подолаємо однозначно. Звичайно, ми подолаємо коронавірус, але в першу чергу потрібно пам'ятати, що потрібно щепитися від цієї хвороби. І загалом в Україні стрімко зростає захворюваність на коронавірус. І крім того, спостерігається і збільшення госпіталізації. Кількість заражених за останній тиждень збільшилася на 6 тисяч. Високі темпи зростання захворюваності спостерігаються у Чернівецькій, Волинській, Львівській і Тернопільській областях. Кількість госпіталізації в цих районах виросла на 60%, але це дуже великий показник, все тому, що у нас насправді низькі темпи вакцинації. Так, друзі, а чи може вакцинація допомогти вберегтися неповнолітнім? Про все це ми будемо розповідати в цій студії одразу після того, як пролунають факти. Тож, друзі, дочекайтеся, ми повернемось дуже скоро.
Дякуємо, Андрію. Так, наш традиційний коронадайджест буде за кілька хвилин, а зараз у нас рубрика «Гаряча тема». І ось у Львові, уявіть собі, у кімнаті жахів 14-річну дівчинку вдарили електрошокером і застосували до неї силу. Ну, принаймні, так стверджує сестра постраждалої. Але що відбулося там насправді і хто за це буде відповідати, ось про це йтиметься далі. Вам хочеться екстриму й незабутніх вражень, щоб аж холодок по шкірі? З таким запитом ми приходимо у кімнату страху. Але увага! Готові до справжніх катувань! У Львові 14-річна Марічка у день народження подруги відвідала популярну кімнату страху. Однак додому повернулася у розпачі, розповідає її сестра Олена в мережі. Мою молодшу сестру, 14-річну дівчину, вдарили шокером по нозі. Вдарили шокером, вдарили током. Дитину. І через декілька хвилин якийсь чоловік-актор підійшов до неї, взяв її голову і притиснув її голову до стіни, зробивши їй дуже боляче цим. Директор кімнати страху розповіла, що у них є три шоу із різним рівнем страху. Використання електрошокера підтвердила. В максимальному варіанті, в максимальному рівні страху, так, ми справді використовуємо електрошокери, але гравці перед цим є попереджені, вони підписують анкету. Проте ця команда цієї дівчинки були подали на середній рівні страху. Тобто там ми електрошокери не використовуємо. І до них фізичного контакту, в принципі, на цьому шоу немає. Електрошокери там використовуються лише в якості світлового та звукового ефекту. Однак чому ж тоді дівчинка постраждала? Від світла та звуку? Якби ті актори, які це зробили, побачили емоції моєї сестри, з якими вона вчора повернулася додому, вони би самі заплакали, як маленькі діти. Запам'ятайте, перед тим, як погодитись на розвагу, ви маєте зрозуміти, що з вами відбуватиметься. Перед каждым аттракционом должен быть паспорт, где указаны возрастные ограничения, допустим, количество человек, которое максимум допустимо, как себя вести на аттракционе, что запрещается. Вас должны устно хотя бы предупредить про какие-то нюансы. И тут возникает вообще вопрос, кто согласовал действия сотрудников аттракциона. Навіть якщо ви підписуєте якісь документи, вас все одно не мають права бити током, пояснює адвокат. Не дивлячись на попередження адміністрації закладу стосовно застосування таких заходів, вони не мали права застосовувати електрошокер до дівчини. В зв'язку з тим, що це є порушенням чинного законодавства і може кваліфікуватися як умисне тілесне ушкодження або побої та мордування. На відео, розміщеному на сайті кімнати страху, видно, що навіть у дорослих чоловіків трусяться коліна. Невже така розвага дозволена дітям? Власне, як таких обмежень дуже у нас немає, але якщо це приходять діти, тобто там менше 12-14 років, то ми беремо згоду батьків або по телефону, або коли батьки є присутні. На публікацію Олени відгукнулося чимало людей, які теж отримали порцію струму. Якщо і ви потрапите у подібну ситуацію, не мовчіть, так не має бути. Однозначно визвати поліцію, а також не забувати, що в случае, якщо у вас є якісь ушиби, ссадини, удари, які ви отримали від третьої сторони або від сотрудників цього атракціону, необхідно визвати скору допомогу для фіксації і цього. Всі чеки, справки необхідно зберігати до рішення цього питання. Подібні заклади не завадило перевірити на правомірність їхніх дій, каже адвокат. Дівчина має повне право на відшкодування моральної шкоди після написання заяви до поліції та фіксування цього інциденту. До зазначеного атракціону можуть надійти відповідні запити та перевірку. Можуть бути застосовані відповідні заходи стягнення до власників організаторів атракціону. Розбиратися у ситуації однозначно потрібно. Руслан Болгов розповідає, можливий варіант того, що трапилось. Є велике кількість програм, де спеціально одягають браслетики, шокери,
для игры, для того, чтобы поприкалываться и пошутить. Скорее всего, этот шокер был же такой. Вы можете сказать слово «стоп» в любую секунду. Это прописано в правилах. Друзі, перед подібними атракціонами зважте усі за та проти. І слідкуйте за своїми дітьми. Не пускайте їх самих на екстремальні розваги. Знаєте, друзі, колись вважалося, що коронавірус, він вражає тільки повнолітніх, дорослих людей, але нові штами цю ситуацію змінюють. У Сполучених Штатах зростає кількість хворих на COVID-19, саме дітей. Триває дискусія з приводу того, коли потрібно починати вакцинувати проти ковіду з 12 років або раніше. Різні компанії обіцяють зробити саме вакцини для неповнолітніх. Що взагалі відбувається в цій сфері, усі деталі з'ясовувала наша Альона Нестеренко, тож давайте подивимось. Людство вийшло на плату захворюваності на COVID-19, повідомляє Всесвітня організація охорони здоров'я. Але увага! Частка інфікованих коронавірусом і тих, хто потребують госпіталізації, досі велика, хоч наразі без суттєвого приросту. Ситуація викликає стурбованість, враховуючи те, що світ вже має інструменти для боротьби з COVID-19, зазначають в організації. Окрім того, в декількох країн, як от в США, Бразилії, Великобританії, зростає кількість важкохворих дітей. В Україні ж днями від коронавірусу померла дитина, якій був усього 21 день. Напередодні вона разом з матір'ю, теж інфікованою коронавірусом, потрапила до Київської дитячої інфекційної лікарні. У дитини була задишка, підвищена температура тіла та інтоксикація. То невже SARS-CoV-2 і домінуючий нині в світі штам Дельта смертельно небезпечний як для дорослих, так і для дітей? І зрештою, як їх вберегти? Вакцина від коронавірусу Pfizer-BioNTech може отримати дозвіл на масове застосування в США серед дітей від 5 до 11 років вже у жовтні цього року. Про це пишуть ЗМІ, посилаючись на виробника та експрацівників управління з продовольства і медикаментів США. Хоча вакцина вже отримала повний допуск в США для людей старше 12 років, медрегулятор вимагає додаткових перевірок перед тим, як схвалювати її для малих дітей. Для того, щоб зважити ризики від застосування вакцини та реального захворювання і ускладнень, що можуть розвинутися у дітей цієї вікової категорії. У дослідженнях файзерівської вакцини беруть участь 3 тисячі добровольців віком від 5 до 11 років. Наразі немає жодних даних про нестандартні побічні реакції на щеплення у дітей. Натомість дослідники з'ясували, що вакцина сприяє виробленню достатньої кількості антитіл для імунного захисту. Орієнтовна доза, необхідна для цієї вікової групи, третина від тієї, що необхідна дорослим. Утім, це не остаточні дані. Випробування вакцини для дітей молодше 12 проводить і американська компанія Moderna. Залучили 6795 добровольців від 6 до 11 років. Та попри обнадійливі проміжні результати досліджень та зростання важкохворих маленьких пацієнтів з COVID-19, управління з продовольства і медикаментів США радить не поспішати і дочекатися кінцевих результатів. Коли фахівці правильно визначать дозу вакцин та перелік ймовірних побічних ефектів. Нині батьки через страх перед особливо небезпечною дельтою шукають шляхи, де можна було б щепити дітей до 12 років якнайшвидше, навіть до офіційного дозволу, пише американське видання The New York Times. За даними Американської академії педіатрії, понад 250 тисяч дітей та підлітків США захворіли на COVID-19 на початку вересня. Це найбільша кількість інфікувань серед дітей від початку пандемії. Деякі експерти пов'язують зростання кількості хворих неповнолітніх із відкриттям шкіл та поширенням особливо заразного штаму Дельта. А який рівень захворюваності на COVID-19, зокрема серед дітей, в Ізраїлі?
Країна однією з перших повністю щепила понад 61% населення, порахувало інформагентство Bloomberg. Утім, у мережі поширюється інформація, мовляв, SARS-CoV-2 косить навіть вакцинованих ізраїльтян. Ізраїльський лікар Борис Бриль каже, насправді в країні немає хвилі. До 11-12 тисяч було ПЦР положительних тестів. Із них 40% были дети до 12 лет. Да, есть какая-то симптоматика, минимальная, легкая. Теперь мы возьмем больницы. В больницах на 70% находятся невакцинированные молодые люди, не дети. 30% это вакцинированные пожилые люди, там старше 80, там 60, но очень тяжело больные, с тяжелыми заболеваниями. Шанс заболеть у молодого невакцинированного в 9 раз. И умереть, и тяжело болезнь перенести, в 9 раз больше, чем у пожилого больного вакцинированного. Кількість вакцинованих, що потрапляють до ковідних відділень, мізерна, каже лікар Бриль. Протягом так званої третьої хвилі в Ізраїлі госпіталізували 1200 пацієнтів, з яких ті самі 30% вакцинованих на мільйони повністю імунізованих людей. Але як бути з дітьми до 12 років, яких наразі не вакцинують? Тим більше в Україні навіть з 12 років вакцинують не всіх, а лише дітей из групп ризику. Дети – это дети. Они, ну, не смогут они носить маски в таком, в массовом порядке. Ну, не смогут. Ну, на это надеяться нет. Поэтому задача взрослых – обезопасить детей. Обезопасить детей, именно идя и вакцинируя, чтобы он не хоронил тебя, когда ты еще молодой. Чтобы он дожил до твоей старости. Паралельно з випробуванням вже існуючої вакцини від коронавірусу, Pfizer розробляє новий препарат для щеплення дітей від 6 місяців до 5 років. Утім, потреба у щепленні немовлят і малих дітей цілком може відпасти, якщо щепиться більшість дорослого населення у кожній країні світу, каже Бриль. За даними Британського національного центру досліджень імунізації та спостереження, лише 2% неповнолітніх, які підхопили дельту, потребують госпіталізації. Інші переносять хворобу відносно легко. Але, на жаль, ніхто не може гарантувати, що серед цих 2% не опиниться ваша дитина. Тож краще не ризикувати. Важливо пройти повний курс імунізації, наголошує медрегулятор, щонайменше батькам. Адже ризик госпіталізації або смерті від COVID-19 для вакцинованих двома дозами у понад 10 разів менший, ніж у тих, хто щепився лише один раз. Про невакцинованих і тих, хто досі не перехворів, годі й казати. А от в Університеті Південної Каліфорнії у США стверджують, вакцинація від коронавірусу покращує психічне здоров'я. Такі висновки зробили за результатами опитування понад 8 тисяч щеплених. Майже чверть з них відмітили у себе значне зниження тривожності і навіть, що позбулися депресії. Науковці пов'язують це з тим, що люди стали менше переживати за своє здоров'я та близьких, адже тепер мають захист. Друзі, хочу вам показати відео, яке за останні дні набрало там чимало переглядів, а все про те, як у США під час матчу кіт зірвався з трибуни, але без паніки, невеличкий спойлер, він живий, здоровий, гляньте. Чотирилапий зірвався з верхнього ярусу, вчепився кігтями за дріт нижче і повис на ньому. Через деякий час пухнастик зірвався із дроту, однак котика вдалося врятувати, ви бачите, як всі радіють, ну, фани. І за час, поки тварина висіла в повітрі, вболівальники розтягнули американський прапор, і коли той впав, то його вдалося спіймати. Вся арена раділа, як бачите, вболівала. І тут я не знаю, знаєш, чи від гри таке було задоволення, чи краще шоу показав цей пухнастик. Так, да, я бачив це відео, і це воно дуже таке, я не знаю, мі-мі-мі. Друзі, якщо ви не мали планів на сьогоднішній вечір, то ми маємо для вас пропозицію. У нас є 4 квитки на футбольний матч «Динамо Київ-Бенфіка» о 22:00 на НСК Олімпійський. І ми хочемо
можемо їх розіграти. Умови ви дуже прості. Ви потрібні підписатися на Facebook-сторінку «Ранку у Великому місті», знайти цей пост про розіграш квитків і в коментарях під ним позначити друга чи подругу, з ким ви хочете піти на матч. І після цього ми рандомно визначимо переможців о 14:00. Тобто у вас зараз 8, так? Зараз 8. До 14 у нас залишається 6 годин. Тож заходьте, підписуйтесь на Facebook-сторінку. В коментарях позначайте друга, з ким хочете піти на матч. Ну і за 6 годин ми визначимо переможця. Тримаємо друзі, кулачки. Далі реклама, після якої ми обов'язково повернемось. Усім, хто щойно до нас приєднався, ми передаємо вітання, побажання гарного ранку. І заздрощі, тому що люди можуть прокидатися о 8:20, а не як ми у 5 або у 4. Або о 3:50. Так ти хотів сказати, так. Як дехто одна. Так от, друзі, знаєте, ну, Паша багато чого знає, в принципі, по життю. Ти точно знаєш, хто заснував компанію Тесла? Ілон Маск. Ні, не Ілон Маск. Ну, хоча б щось він не знає. Насправді, дійсно, вся слава досталася Ілону Маску, але засновник був зовсім інший. І про нього, і взагалі про цю компанію ми зробили спеціальний сюжет. Цікавий, давайте подивимося. Одна назва автокомпанії Тесла одразу викликає асоціації з Ілоном Маском. Однак престижний електрокар вигадав зовсім не бізнесмен-мрійник, а два знайомих – Мартін Еберхард і Марк Тарпенінг, із божевільної задумки яких народилася легендарна компанія. Чому Ілон Маск приписав собі заснування Тесли? Та як так вийшло, що засновники зі скандалом покинули своє дітище? Стильна, надсучасна, швидкісна і при цьому все ще екологічна. Тесла – автомобіль, який не сплутаєш ні з яким іншим. Електрокар, про який мріють навіть ті, хто не дуже хвилюється про екологію. Але її створення – це низка скандалів, інтриг і талановитого впарювання. Ідея створити електрокар у Еберхарда і Тарпенінга з'явилася ще у 90-х роках. Однак від ідеї до втілення минув не один рік. Свою першу компанію Марк і Мартін заснували у 1997 році. Підприємство спеціалізувалося на виготовленні електронних книг. А вже на початку 2000-х чоловіки таки вирішили втілити свою ідею з електромашиною. До нової компанії партнерів підштовхнуло розлучення Еберхарда. Як згодом зізнавався Мартін, він гадав, що зазвичай після розлучення чоловіки купують собі спорткар та ганяють на ньому, насолоджуючись свободою. Але він вирішив не купувати спорткар, а зробити свій власний електрокар, який не буде ні в чому поступатися спортивній автівці. І почав активно працювати над першим прототипом Тесли. Так, у 2003-му двома партнерами була заснована компанія Тесла. Перший автомобіль вийшов таким, як мріяли чоловіки. Стильний і, головне, потужний. Від 0 до 100 він розганявся за 3,7 секунд, лише трішки поступаючись одній з найбільш швидкісних автівок Феррарі, якій достатньо 3,4 секунди. Окрім того, на одному заряді авто могло проїхати понад 300 кілометрів. Все було чудово, за винятком одного. Собівартість машини сягала близько 220 тисяч доларів. За таку суму її навряд чи можна було продати. Тож, щоб продовжити свої експерименти, чоловікам потрібні були інвестори. Вони самостійно назбирали кілька мільйонів доларів, а ще частину вони запропонували вкласти Ілону Маску. Засновник платіжної системи PayPal та компанії з виготовлення космічної техніки SpaceX був у захваті від розробки Марка і Мартіна і вклав у Tesla Motors 6,5 мільйони доларів. Так, у 2004-му Ілон Маск став головним інвестором та очільником ради директорів Tesla Motors. У 2006-му був готовий чорновий варіант Tesla Roadster, і як талановитий маркетолог ще до офіційної версії моделі і до старту продажів Roadster, Маск зробив так, щоб цю Теслу хотіли всі. Ілон Маск організував помпезну презентацію автомобіля. На ній зібралися зірки, мільйонери, політики, словом, усі багатії та впливові люди Америки. Ще одним піар-ходом було створено списку 100
числа перших покупців. Так, до кінця презентації компанія продала вже 127 автівок. Про це почали писати всі імениті ЗМІ і говорити на головних телеканалах Америки. Та незважаючи на шалений успіх, стосунки між Маском і Еберхардом та Тарпенінгом ставали все більш напруженими. Маск брав активну участь у розробці автівки та здешевленні її виготовлення, тому прагнув собі приписати звання співзасновника компанії. Його мало хвилював той факт, що прийшов він через рік після заснування Тесли, та й прототип електрокару Тесла вже був готовий. Окрім того, Ілон, який був очільником ради директорів, переконав інвесторів усунути Еберхарда з посту генерального директора компанії. Мартін ще кілька місяців залишався у компанії на незначній посаді, а потім взагалі звільнився, залишивши за собою лише долю інвестора. Після звільнення Еберхард навіть подав до суду на Ілона Маска, звинувативши його у тому, що він його витурив з компанії. Тяганина тривала кілька років, але згодом Мартін відмовився від своїх звинувачень. Пост генерального директора змінило кілька чоловіків, але ніхто не міг справитися з управлінням компанією. Так, під кінець 2007 року Ілон Маск особисто посів у крісло генерального директора Тесли. Нововведення Маска не збігалися з поглядами Тарпенінга, який ще залишався у компанії. Але так і не дійшовши згоду, компанію покинув Марк, а не Ілон. Тим часом Тесла ставала все більш популярною і бажаною електроавтівкою. У 2019 році дохід компанії складав близько 25 мільярдів доларів на рік, а у 2020-му одна акція компанії коштувала понад 2 тисячі доларів. Виглядає так, ніби Ілон Маск відібрав стартап Еберхарда і Тарпенінга, приписавши собі співзаснування і успіх компанії. Однак Ілон справді вклав у Теслу багато своїх ідей та розробок. А без його вміння талановитого розпіарити і впарити, невідомо, чи хтось колись взагалі б заговорив про електромобіль Тесла, який зараз став омріяною машиною багатьох. Друзі, а ви знаєте, що жителі Кореї найчастіше живуть в орендованих квартирах, а не у власних? А якщо і наважуються купити щось своє, то частіше беруть кредит. Чому? Ну, просто зараз розповість наш співвітчизник Володимир, який свого часу полетів вчитися до Кореї, але зрештою залишився там жити. Спонсор показу – торгова марка «Авіасейлз». Країна особливих традицій і сучасних технологій – Республіка Корея, або, як ще її називають, Південна Корея. Свого часу українець Володимир поїхав туди вчитися, але за роки навчання закохався в цю країну і залишився в ній жити. Зараз працюю викладачем лекцій на тему адаптація в корейському суспільстві для тих людей, які вперше приїздять в Корею. Окрім викладання, Володимир іноді знімається у фільмах, рекламі. Ну, а ще працює татом і чоловіком. У мене дружина кореянка, є дитина, тож 11 років я живу в Кореї. Приємніше збирати не обід на роботу, а валізу у подорож. Спонсор показу – торговельна марка «Авіасейлз». Якщо ви приїхали вчитися до Кореї, то найвигідніший дах над головою – це студентський гуртожиток. В корейських гуртожитках передбачені кімнати на одного студента, але можна і гуртом жити, так дешевше. Наприклад, якщо кімната на чотирьох, то платити за неї доведеться в середньому 150 доларів на місяць. Це набагато дорожче, ніж в Україні, але в цю вартість входить не лише проживання. Сюди входить все – це кімната, інтернет, харчування – десь в середньому два рази на день. Кухня спільна, холодильник, душ, туалет – це як. Не студенти, зазвичай орендують квартири. Шукають їх через агенції по нерухомості. Якщо людина приїхала в Корею за запрошенням великої компанії, то є шанс, що компанія сама знайде і навіть оплатить житло для запрошеного. Людина буде платити лише за комунальні послуги. Це в районі 150-200 доларів на місяць. В зимові місяці може бути і 300 доларів за рахунок опалення,
Для тих, кому компанія проживання не оплачує, є два варіанти оренди. Перший – заплатити орендодавцю певну суму гарантію, так званий депозит, а потім, як і ми, щомісяця оплачувати оренду та комуналку. От тільки на відміну від нас, корейці просять депозит не в розмірі однієї місячної плати. Сума депозиту може бути разів 10 вищою, ніж оренда за місяць. Перший метод – це просто заплатити невеличкий депозит і кожен місяць платити від 200 тисяч вон, це десь $200, до можна платити і $1000, і півтори, і дві, в залежності від житла. Потім цей депозит, звичайно, вам віддається. Другий варіант оренди – це заплатити орендодавцю великий депозит і не платити місячну оренду, лише комуналку. Проблема в тому, що цей великий депозит, він може становити 80% плюс-мінус від кошторису самого житла, тобто це може бути і 100, 200, і $300 тисяч, і $500 тисяч, в залежності від житла. 200 або $500 тисяч – великий депозит теж повертається, коли людина виїжджає з квартири. Який тоді сенс орендодавцям здавати таке житло? Сенс є. За словами Володимира, контракти на оренду житла зі сплатою великого депозиту укладаються на багато років. За ці роки орендодавець може робити з депозитом все, що захоче – вкладати у бізнес, у будівництво іншої квартири, покласти гроші на депозит в банк, і йому будуть нараховуватися проценти. Другий метод, і цей метод практикують зазвичай або великі корпорації, які надають житло для своїх працівників, або і самі корейці. Корейці також, дуже багато з них не мають власного житла, а саме орендують. Є декілька причин, чому корейці частіше орендують, а не купують власне житло. По-перше, багато хто з них не прив'язується до одного місця, міста. Часто переїжджають кудись на роботу, навчання. А по-друге, в Кореї дуже дороге житло, особливо якщо мова йде про житло в столиці, в Сеулі. 60 квадратів, там $500 тисяч. Якщо брати територію біля Сеулу, наприклад, там, де я живу, кілометрів 30-35 від Сеулу до 40, в будинку, який ви бачите тут, квартиру на квадратів 80-85 можна купити за 320-350 тисяч. Ті, хто все ж таки має намір обзавестися власними квадратними метрами, беруть житло в кредит. Але це якщо мова йде саме про корейців. Іноземцям, за словами Володимира, банки дуже рідко видають кредити. Для того, щоб купити квартиру, потрібно мати принаймні, і щоб взяти кредит, потрібно мати принаймні десь 30% від того, скільки коштує ця квартира. А це може бути і декілька сот тисяч доларів. Бути студентом, працівником крупної корпорації або мати кількасот тисяч доларів на квартиру. За цих умов життя, а точніше житло в Кореї, досить доступне. І які ще опції пропонує ця країна, обов'язково розкажемо в наступних випусках. Але скорее повернемося до України. Ви знаєте, от мені особисто дуже подобається така от сучасна тенденція до всього українського. Це українські бренди, продакшени, мистецтво. Воно дуже розвивається активно і мене дуже тішить, правда. Ну, до речі, саме сьогодні запрацює нова галерея українських сучасних митців. І саме про неї наш наступний сюжет. Зібрати роботи відомих досвідчених художників і тих, хто тільки-но починає свій шлях в одному місці, можна. До 120-ї річниці міста Буча відкрили творчий простір Art Gallery, у якому представлені роботи українських сучасних митців. Це якби індивідуалізоване місце, це галерея, яка мене привлекає і мене своїм темпераментом. Тобто у мене совпадає з галереєю їх темперамент, їх емоція, настроєння, от восприятие искусства, потому что сама хозяйка галереи, она художница. В шести просторих залах виставлені картини Анатолія і Анни Криволап, одних з найвідоміших і найдорожчих українських художників. Їхні роботи оцінюють у сотні тисяч гривень. Скульптури Єгора і Микити Зігурів, роботи яких прикрашають українські міста. Фотографії мандрівниці Марусі Слобожан, твори харківського митця Олександра Резніченка –
та витвори молодих митців, серед яких і власниці арт-гелері Аліни Косенко. Саме вона шукала та збирала експозиції з різних куточків України, аби здійснити свою мрію. На цю галерею надихнув мій батько. В дитинстві він намалював звичайного зайчика з медведиком. А саме тоді я вирішила стати художницею, а потім, як кожен майстер, я мріяла десь виставляти свої роботи, щоб мої картини могли бачити люди. І цей проєкт ми реалізували спільно з батьком, щоб в моєму місті була галерея, яка сформує середовище, де зможуть виставлятися молоді і досвідчені художники зі всієї України. Якщо ви слідкуєте за голівудською парочкою Бен Аффлек і Дженніфер Лопес, то ви, напевно, бачили, як останній захищає дуже жваво Джей Ло від фанатів. Подивіться, вони нещодавно віддали Венеціанський кінофестиваль, і ось коли вони залишали Венецію, бачите, підбіг дуже такий наполегливий і відданий фанат Дженніфер Лопес. Він дуже хотів з нею сфотографуватися, навіть цілий загін охорони його не злякав. Ймовірно, йому вдалося це зробити, якби не Бен Аффлек. Охорона не зреагувала так швидко, тому прихильник наблизився до зірки дуже близько, але вчасно підключився сам Бен Аффлек і відштовхнув його. Почали писати про те, що він відштовхнув, тому що той був без маски, хоча Дженніфер Лопес і Бен Аффлек, як бачите, теж розгулюють абсолютно без масок, не ховаючись. Тому що він Бетмен. Це все пояснює. Бен Аффлек він. Так, друзі, насправді на цьому зіркова тема не вичерпана в нашому ефірі, тому що в нас ще є Тетяна Бродська та її традиційний ранковий інстаток. Давайте подивимося. Доброго ранку, друзі! Я Тетяна Бродська і це мій блог спеціально для ранку у Великому місті. І сьогодні я покажу вам самі лише оголені тіла зірок. А ну і ще там Брітні Спірс зібралися заміж. Що робиться з цією жінкою? Так, днями 63-річна американська поп-королева Мадонна вкотре шокувала своїх прихильників в Інстаграмі новим зухвалим образом, якому зірка з'явилась на церемонії MTV, засвітивши свої досить таки вражаючі сідниці в стічастих колготках та глибоке декольте. А вони казали, що я це ненадовго, прокоментувала свої фото в Інстаграмі співачка. Але щось якесь ненатуральне в неї за**а. Невже й ця собі вже наколола п'яту точку? Так зухвало, як Мадонна, тим не менш, як завжди в ударі. Також приємно потішила своїх прихильників на церемонії MTV популярна американська акторка та співачка Дженніфер Лопес. Так зірка одягнула короткий топ та міні-спідницю на зав'язках. А може той костюм такий? Одним словом, Дженніфер просто вразила усіх своїм розкішним тілом. 52 роки, друзі! І от куди ще краще? Ще я не знаю, що ж ти робиш з нами, Дженніфер? Блін, ну хоч якісь мінуси у цієї Джей-Ло є? А, ну хіба Бен Аффлек? Полюбляє повихвалятися своїми апетитними формами в Інстаграмі і Тіктоці і наша популярна співачка Настя Каменських – NK. Тож і виклала днями знову свій відвертий знімок в бікіні. Розвернувшись, ну ви зрозуміли, спиною. І як підписала сама Настя, ось такий вам ранковий вид. Ну ти ж нормальна була, що з тобою случилось? Я притворялася. От я кажу, була ж нормальна, коли з Потапом в дуеті співала. А зараз одні оголені сідниці на її сторінці. Ой, вибачаюсь, тобто попа як у Кім. Срамота! Ще толком не вийшла з-під опіки батька майже 40-річна американська співачка Брітні Спірс, друзі, а вже зібралась заміж за свого молодого бойфренда Сема Асгарі. Так напередодні зірка оголосила про заручений і засвітила обручку на пальці та виклала ось це відео зі своїм нареченим. Але от чесно, хоч би вмилася. Чорт, я не можу в це повірити, підписала Брітні. Тобі подобається? Так. О, вже мені мама дзвонить.
Алло, мамуся? І на десерт сьогодні в нас знову оголені груди. А хто у нас славиться своїм розкішним бюстом, як непопулярна співачка, екс-сучасниця гурту «Віагра» Аня Сідакова. Ось так днями Анічка в гламурному образі вирішила трохи пофілософствувати в своєму інстаграмі. Дівчина повинна знати дві речі – кого і чого вона хоче. Коко Шанель. Підписала Сідакова. Але так як у декого вже я збилася з рахунку, який шлюб, то не дуже то і знає. Та й хто там читає, що вона пише, коли перед очима ось, будь ласка. Зате я розумна дівчина. А, і ноги в мене дуже гарні. На цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм та інстаграм «Ранку у великому місті» і ставте лайки. Цілую, ваша братська. А якщо ви є прихильником «Місії нездійсненної» і чекаєте на нову серію, то розкажу, що там відбувається на зйомках цього фільму. Ну, а там просто корови валяться з ніг. Воно звучить дивно, але факт залишається фактом. Тому що там стадо корів втратило свідомість під час зйомок. Справа в тому, що знімальна група використовувала спеціальний пристрій, який захищає від дронів. Ну, напевно, тому, щоб захищатися від тих, хто теж захоче, знаєте, підлетіти і підзняти, що там відбувається у фільмі. І робота цього пристрою супроводжувалася гучним звуком, настільки гучним, що тварини, які випасалися неподалік місця зйомок, просто втратили свідомість і повалилися з ніг. Але як тільки пристрій вимкнули, корови піднялися, прийшли до тями, вони здорові, все з ними гаразд, молоко дають, всі щасливі. Але от такий факт. У мене більше цікавий факт, де саме Том Круз зберігає свій власний портрет Доріана Грея, який старіє замість нього. Так. Друзі, за даними Synoptic.ua, зараз у Києві плюс 14, в день до плюс 23. Сьогодні, до речі, на заході, там приблизно 21-23, в центрі до плюс 26, на півдні та сході ще літо, 28-30 градусів тепла. Але від сьогодні на території України температура почне падати. Я дивився прогноз на наступні дні, наприкінці тижня, там вже справжня така осінь. Це в мій мотосезон закінчиться, це якийсь жах. Нехай він закінчується, бо я дуже хвилююся, знаєш, за твої мотосезони. Ні, я хочу ще бабине літо, друзі. Я так не домовлявся. Побачимось завтра. Гарного дня.